2020 рік. Маріуполь. Фотограф Євген Сосновський виходить на пробіжку зі свого будинку. А це той же будинок у березні 22-го і в березні 23-го. Євген Сосновський прожив у Маріуполі все своє життя. Але 30 квітня 22-го року, після 2 місяців жаху, чоловік вимушено покинув рідне місто. Скажу одним словом, що це дійсно було таке пекло. Перші тижні наступу Євген із родиною залишався вдома. Однак в один день кадирівці вигнали всіх мешканців на вулицю. Вони перейшли до підвалу сусіднього будинку. А наступного дня, коли я вийшов з цього підвалу і подивився наш будинок, від нього залишилось тільки чорні стіни і очниці вікон. Тоді Євгену вистачило духу зробити документальну світлину. Голі стіни і товстий шар попелу. У соцмережах досі існує чат мешканців. У березні цього року там з'явилося відео «Будинок зносять». На його місці – котлован. Але, на жаль, залишилися не тільки котлован, а ще залишились борги мешканців цього будинку. Євген і тисячі маріупольців, яким пощастило вирватися з пекла, досі отримують болючі повідомлення про примарні заборгованості. Мені подзвонили по телефону, але це був не була жива людина. Я розумів, що розмовляє так званий робот. І він повідомив мене, що я повинен сплатити борги за електрику. Євген називає ситуацію цинічною. Більше того, людям, які втратили все, важко згадувати втрату ще й у такий спосіб. Вони чомусь не постачали електрику до нас в будівлю. Ну, це, звісно, іронізую. Це така, знаєте, сувора іронія. Але дійсно, маріупольці тоді залишились без нічого. І коли зараз ти отримуєш такі повідомлення, то воно дійсно дуже боляче. Євген на сторінці у Фейсбук виклав фото будинку, яке зробив у березні 22-го після його знищення. Написав про те, що ось я отримав таке повідомлення, і навіть запросив представників компанії, яка подає електрику в наш будинок, запросив її відімкнути мені електрику, якщо я такий дійсно боржник злісний, то будь ласка, відімкніть мені електрику, якщо зможете це зробити. Допис завірусився, а в коментарях десятки подібних історій. Те саме і в новій Каховці. Вже рік, як немає навіть сліду від будинку, а дзвінки за заборгованість постійні. Моя знайома з Маріуполя, у якої будинок рознесли вщент, сплачує комунальні послуги. Злиться, але сплачує, щоб заборгованості не було. І мені сьогодні чат-бот ДТЕК прислав нагадувалку. Така ж фігня була з Нафтогазом з півроку тому. Лист прийшов, тоді мурахи побігли по спині. Але потім з'ясувалося, що їх робот живе своїм життям. Допис Євгена Сосновського на диво потрапив на очі представникам компанії ДТЕК. У коментарях вони написали, дзвінок був не від них, а від постачальника. Постачальником послуг була компанія «Ясно». Що цікаво, вона входить до групи ДТЕК. Звідти відреагували. Я вже отримав повідомлення, що це дійсно сталася помилка, що вони зроблять все можливе, щоб таке більше не відбувалось. Сніданок надсилає запити в компанії ДТЕК, Ясно, Нафтогаз України. Ставимо просте питання. Що робити людям, яким робот оголошує про неактуальний борг? Від Нафтогазу Сніданок відповіді поки що не отримав. ДТЕК підтвердив, це не їхня компетенція. У Ясно відповіли. Оператору системи розподілу треба надати один із документів, що засвідчує факт знищення чи пошкодження майна в результаті бойових дій. Ми також запитали, як і чому відбувається нарахування за послуги, які фізично не надаються вже 1,5 роки. На ці питання Сніданок поки чекає відповідь. Тим часом тисячі переселенців, які втратили все на окупованих територіях, дуже хочуть, щоб повідомлення про так звані заборгованості припинилися. Дуже сподіваюся, що взагалі таких ситуацій не буде виникати. Якщо дійсно у платника за електрику позначено місто Маріуполь, то він вже автоматично не може отримувати такі повідомлення. І не тільки Маріуполь, таких міст у нас дуже багато. Щоб люди, ну зайвий раз, щоб їм не нагадували про те, що вони залишились без свого будинку, без свого дому.